Вітаю! Я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. І ось, коли я думав, що вже всі питання, що стосовно води для поливу орхідей, ми з вами розглянули, то під одним із відео отримав дуже влучне питання від пані Наталії з Києва. До речі, дякую за теплий привіт Лозовій. І питання звучить так. Чи можна замінити фільтровану воду на кип'ячену? І чи не втратить вона все корисне? Отже, поки розбираємося, погляньте на дві мої орхідеї, на їхній стан. Вони квітують з січня місяця. Пірат Пікаті ще один бутончик не розпустив повністю, але перші квітки вона вже почала розпускати саме в січні. І ось стан цих орхідей це є якраз прямий результат того, що вони п'ють якісну воду. Отже, давайте відразу, мабуть, до практики. Багато хто вірить, що кип'ятіння пом'якшує воду. Давайте подивимося. Ось у мене вода з крана. Майже 880 ppm показує, і це критично багато. Я, до речі, взяв її, закип'ятив, дав повністю охолонути. І давайте тепер подивимося на екран приладу. Отже, тепер майже 1100 ppm. І замість очищення ми отримали навпаки сольовий концентрат. Чому? Бо вода випаровувалася, а солі залишалися і стали ще густішими. То чи втратила вода все корисне? Вона стала ще агресивнішою і небезпечнішою. Це відповідь на головне питання. Кип'ятіння при такій жорстокості – це шлях до втрати коріння. Тож, давайте трохи повернемося до наукового обґрунтовування. І напам'ятаю, що ми вже з'ясували з вами у попередніх відео, я не пам'ятаю, січень-лютий місяць, що спираючись на науку, 300 ppm із добривом – це стеля для дорослої рослини. Все, що вище, блокує веламен. Коріння просто перестає пити, хоча виглядає зеленим. До речі, пам'ятаю, як десь 3 роки тому назад я вигадував, так би мовити, велосипед і заморожував воду, кип'ятив. І все одно я прийшов до стандарту того, що або дощова вода, яка від 15 до 50 ppm, або з автомата десь 25, іноді там буває 26-27 ppm. І тільки на чистій воді ми отримуємо такий результат у субстраті, як ви бачите зараз. І ще хочу вам розказати, що особливо цей момент, що стосовно ppm, важливий для діток та вкорінення їх. Отже, у попередніх відео ми з вами балакали, що для діток кількість ppm не повинна бути більше, ніж 150. Тож, ось отакі дітки, я, звичайно, розумію, що вона ще на квітоносі, і вона щось бере у матері, але я і тепер вже намагаюся притримуватися тих правил, про які ми з вами розмовляли у попередніх відео. І для дітки вважаю, що 150 ppm більше то вже забагато буде для неї. Бо хто б, що б там не казав, чиста вода – це фундамент, на якому ви самі будуєте раціон рослини за допомогою добрив. А зараз зміна рослин. І тепер, друзі, про те, що ви любите, про тих малюків, які ексклюзивні.
До речі, дуже часто я отримую від вас, мої дорогі покупці і глядачі, фотографії та відео ваших квітучих орхідей, які ви виростили з моїх малюків. І я анонсував, що після первістка, якого я вже вам показував, зацвіли ще 3 ексклюзивні рослини, фото яких мені надіслали з Кривого Рогу, з Дніпра і з Києва. Так ось, вибачте, я просто не встигаю змонтувати огляди на всі ці привіти відразу, але я обов'язково все ж таки зроблю такі відео, і я здивований. Усі малюки, усі різні. Так, є якісь риси, які є схожість між собою, але ось останній малюк, який вже не малюк, це вже такий хороший, це вже така хороша рослина з Києва, то вона зовсім не схожа на попередні 3 орхідеї. Ну, а із тих малюків, які я залишив собі, ось десь приблизно тиждень назад я зробив пересадку із, пам'ятаєте, відео, де отут 4 орхідеї були у звичайних маленьких ось таких стаканчиках, і були здорові коріння, прямо звісали. Так ось, оцю 4 я пересадив, і ось ви її зараз бачите. Як ви бачите, посадку вони прийняли. Зверніть увагу, як корінці, їм сподобалась посадка, і вони у зрості. Ось вона випустила навіть 2 нових корінчика. Ну, цей вже був при пересадці, він продовжує рости. І ось оцю 3 я пересадив у горщики у стандартні 12, а у цієї корінці були трошки менше за розміром, і я вирішив її пересадити ось такий звичайний, скільки тут, мабуть, грам 200 стаканчик. І як бачите, корінці також прийняли цю посадку. Є корінець, який був, де, бачите, мабуть, пропадає. Ну, нічого страшного, зато нові дуже швидко йдуть, як ви бачите, де волога, в корінці у зрості. І я дуже сподіваюся, що самих великих я тоді попродав, у мене залишилося ті, що менші. І сподіваюся, що мої також наздогонять, і рано чи пізно колись все ж таки заквітнуть. І я покажу вже, як квітують саме в мене. Ну, ось тут також посадка, ви бачите, ті кончики розкуклені. Ось вона у гарному. Це та орхідейка, у неї було трошки притормозився рост. Бачите, ось один листик у неї такий недоразвитий. Це коли були постійні відключення світла, щось вона була тормознулася, але новий листик, дивіться, зроста дуже чудово, і я думаю, що вона також піде швидко зростати. Ну і ось, бачите, також та ж сама картина. Ось один корінець навіть вже дійшов донизу. І от що я вам хочу сказати, що у цієї 4 вже був перший полив. І цей полив я робив з біопрепаратами. Я запустив корисні бактерії і грибки. І вони, звісно, будуть допомагати зростати цим орхідеям здоровими. Ось, до речі, ще хочу вам показати одну мою орхідею. Це вже, як би вам сказати, не
з того посіву, про який вже всі наслухалися, де батьки були Кам'яна Троянда і Дарвін. Це з іншого посіву. І ось з іншого посіву в мене, на жаль, вижила всього-навсього одна ось така рослина. Хто колись дивився відео, я виставляв табличку, я вже не пам'ятаю, під номером 7, там треба подивитися, що то була за пара. І дивіться, яка чудова рослина в мене зростає. А взагалі, щодо грибків і бактерій, то у цьому процесі, яким я займаюся, дуже така складна виходить тема. Бо, як ви знаєте, що зростають вони у фласках, і там повинно бути завжди все стерильно. І ось іноді трапляються такі ситуації, наприклад, ось, як бачите, ось пересадка була у нас 27.11 минулого року. І все нібито з рослинкою було добре. І ось не знаю, звідки взялася, ось пішла ось така пліснява. Тож мені буде потрібно обов'язково терміново витягувати цю рослину. Бачите, он корінчик один, який молоденький зростає. І висаджувати її у мох. Ось, до речі, ще трапляються такі ситуації, що нібито корінці все добре. Бачите, у зрості, а ось чогось не вистачає і листики, на жаль, пропадають. Тож я цю малечу, мабуть, також буду витаскувати із цієї фласки. Тут, до речі, я експериментував, і якщо у попередні банки я додавав томат, то ось у цій фласки поживне середовище на банані. Можливо, якісь не ті компоненти, що потрібні для зростання, що, бачите, листики почали пропадати. Ну, коли я роблю пересадку у мох-сфагнум, то виходить ось така ситуація. Бачите, листики ще такі світло-світло зелененькі. Ця орхідея також мені прийшлося раніше витаскувати. В неї ось отут оцій парі листиків, ось оцей праворуч пропав. Тому мені прийшлося її також терміново витаскувати, але вона вже наростила раз, два, і ось третій починає рости. Це, до речі, це незнайомий, пара це незнайома, а ось оця парочка, тут десь шестірка була, і тут шестірка. Так ось, я вже не пам'ятаю другого батька, батьки цих рослин, але точно пам'ятаю, що мати цих малюків, то орхідея метелик. Зараз вона, до речі, почала в мене ось доращувати револьверним квітуванням ще кілька квіточок. І ось я вам її зараз покажу. Ось оця красуня, оце є матір оцих двох малюків. Тож, можливо, колись прийде час, і в мене вже будуть ексклюзивні не тільки, як ви бачили, перша квітка бігліб, а можливо і вийдуть якісь орхідеї-метелики. Я на це дуже-дуже сподіваюся. До речі, я не зупиняюся, я продовжую скрещувати інші
рослини, і метелики, і не метелики. І, можливо, колись і в домашніх умовах вийде, так би мовити, виростити метелика. Ну, а взагалі-то щодо плісняви, як я вам ще казав, показував ось у цієї рослини. Цю рослину ще можна буде спасти. А бувають моменти, коли робиш пересадки, розсадки, коли густо-густо засаджена і приходиться розсаджувати, то ось бачите, яка картина. Пліснява пішла і вже таких малюків навряд чи вийде спасти. Зараз я вам покажу. Бачите, ще деякі зелененькі. Це я вам скажу дуже-дуже морока, щоб їх в такому стані ще спасти. Шкода. Звичайна шкода, бачите? Ось нібито зелененькі, все гарно. І пліснява, коли це я 19 числа, сьогодні 21, за 2 дня, бачите, пліснява з'їла, ще не з'їла, але з'їсть ці рослини. Також бувають моменти, коли рослинки хоч більш-менш трошки підростають, і ось така пліснява, то я вже колись вам показував, ось такі дитячі ясла я роблю. Ось отакочки я їх висаджую. Хтось виживе, хтось не виживе. Бачите, які. Тож сподіваюся. І звичайно, перший полив я сюди також додавав біопрепарати. Це той же ж фітодоктор, той же ж триходермін. І коли я робив, якщо раніше у відео я вам показував, що я застосовував бурштинову кислоту при першому поливі, то ось саме цих малюків я спробував не бурштиновою кислотою, а аміностімом. Подивимося, що з цього вийде. Поки я їх тримаю ось так от під лампою закритими, але кожного дня кілька разів я відкриваю, даю свіжому воздуху заходити до цих ясел. Тож, сьогодні, мабуть, вже ми будемо з вами завершувати наше відео. Сподіваюся, воно було для вас цікавим. Пані Наталія, привіт з Лозової. Всім іншим глядачам також привіт. Сподіваюся, що ви залишите коментарі. Якщо будуть питання, звісно, залишайте. Як ви бачите, я іноді на деякі питання роблю відео-відповіді. Сподіваюся, що лайків буде, як зазвичай, багато. Звісно, діліться посиланням на відео зі своїми друзями, архолюбителями і квітникарями. І, звісно, заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. А на сьогодні на все добре.